Зараз ми вирушаємо до однієї з найгарячіших точок Луганського напрямку. Це район окупованого Жолобка. Відстань до супротивника на певних ділянках тут сягає кількох сотень метрів. Рельєфи місцевості дозволяють тут навіть почути ворога. Вони бувають, що провокаційні дії ведуть, як перекрикуються, типу, такого характеру, як що, типу, уходіть, це наша земля. Ми протилежності на Україні. За мінськими угодами лінія розмежування на цій ділянці фронту мала бути в іншому місці. Ворожі позиції значно далі, кажуть бійці. Проте відразу після підписання однієї з угод у 2015-му окупанти підійшли ближче. Лінія розмежування повинна була проходити в глибину так званої ЛНР на глибину десь 1,5-2 кілометри. Противник на цьому напрямку зараз намагається закріпитися і будь-якою ціною втримати цей клаптик землі. Якщо згідно мінських домовленостей вони повинні були відійти на 1,5 кілометри, вони опиняться в низовині. А нам відкриється, виходить, оглядовість на десятки кілометрів. Намагання втримати територію, зайняту в порушення угод, змушує окупантів тримати в напрузі українських захисників. Режиму припинення вогню ворог дотримувався тут лише кілька днів після оголошення так званого перемир'я. Тому щонайменше 3-4 рази на добу провокує обстрілами. Стріляють, прилітає. Робиться щось, як дурня якась. Олексій – водій-механік екіпажу БМП-1. Юнак не приховує, що доводиться відкривати вогонь, але лише у разі загрози життю армійців. Особисто я дивився в ютубі каналу ДНР поліції, то там розказують, що Україна починає провокації і тому подібне. Ну, глянути вживу, то тут зовсім інші фактори, тому що в наших хлопці як тишина, тихо, а вони починають стрільбу, як не стрілецької зброї, крупнокаліберних кулеметів та мінометів. Воюють окупанти на цій ділянці фронту під прапором морської піхоти армії Федерації. Більше навчені, може, обучені якось. Задача якась, певно, не стоїть іменно тому сектору. Противник, мало того, що він дообладнує свої вже готові окопи, він намагається обладнати нові позиції, нові окопи. Вони намагаються підійти до так званої Бахмутської траси. Для цього використовують окопні заряди, підривають дорогу, хочуть зробити проходи в дорозі, тому що дорога знаходиться на висоті, вона заважає їм для оглядовості. Попри провокативні дії ворога, армійці називають ситуацію контрольованою. Більшість бійців на фронті від початку бойових дій мріють показати роботу підрозділу не лише в обороні, а й у наступі. Буде стояти на межі з України з Росією український прапор, там, де від спочатку була межа. І там, де вони зараз хочуть, а буде там, де з самого початку. Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Луганська область, 5-й канал.